Вітаю вас! Це програма «Захист». В останній день зими своє професійне свято відзначають працівники патрульно-постової служби. Саме вони першими реагують на звернення громадян. І саме про них громадянам треба знати більше. Серед багатьох, чия служба небезпечна і важка, є особлива категорія. Не те, щоб їм служилось важче і небезпечніше, ніж іншим, але є певні нюанси. Про них – нюанси. І поговоримо. Перший контакт з мешканцями – справа, по-перше, дуже відповідальна, по-друге, непередбачувана. Ніхто наперед не знає, з чим доведеться мати справу наступної хвилини. Це може бути крадіжка, хуліганство, грабіж чи сімейна сварка. А реагувати необхідно чітко і оперативно. Звідси запитання, чи є така служба в міліції і як саме вона працює? Відповідь – така служба є. Це патрульно-постова служба міліції. Довідка. Основними завданнями патрульно-постової служби є охорона громадського порядку і громадської безпеки, забезпечення особистої безпеки громадян, захист їх прав, свобод і законних інтересів, запобігання правопорушенням та їх припинення, виявлення, запобігання, припинення та розкриття злочинів, розшук осіб, які їх вчинили, захист власності від протиправних посягань. Зверніть увагу, в цьому переліку не вказано чітко, з якими саме видами злочинів мають справу працівники ППС. Звідси висновок. Вони мають справу з усіма можливими видами злочинів. Не більше і не менше. На мою думку, я вже працюю 21 рік патрульно-постової служби. Це я би хотів сказати, це найважча служба. В чому можу пояснити? Вони самі перші виїжджають, самі перші прибувають, самі перші до них люди звертаються. Саме перше вони приймають різного роду рішення. Ковалко Петро Ярославович, командир 4-ї роти патрульно-постової служби, майор міліції. Під час нашої служби громадяни бачать працівника міліції в формі, звертаються до нього з різними питаннями. І наряд завжди реагує, підкаже, допоможе, скерує, направить. До складу батальйону патрульної служби при Львівському міському управлінні міліції входить 450 правоохоронців. Про їх діяльність найкраще говорити цифрами статистики. За 2012 рік працівниками батальйону патрульної служби було розкрито 624 злочини. З них 7 вбивств, 4 розбійних напади, одне зґвалтування. Крім того, 62 грабежі та 190 крадіжок. Понад 100 чоловік затримано за зберігання наркотиків. Далі. Пропонуємо вам дізнатись, яким чином організовано патрулювання міста, якими силами його забезпечують і з якими порушеннями інспектори мають справу найчастіше. Територія міста поділена на 24 патрульні дільниці. Відповідно, на цих дільницях організовано 395 маршрутів. Частина з них патрулюється пішими нарядами, інша частина – нарядами на патрульних автомобілях. Бачили, напевно. На добове чергування заступає від 37 до 40 нарядів патрульної служби. В їх числі 12 груп швидкого реагування, по 6 на денний і нічний час. До складу наряду входить 2 або 3 інспектори патрульної служби, в залежності від дільниці. Порушення інспектори ППС можуть виявляти особисто або отримують інформацію з чергової частини. І порушення ці можуть бути різні – від грабежу і вбивства до сімейного конфлікту на побутовому ґрунті. З контингентом, який чрезмірно вживає спиртні напої, також ними проводиться робота. Ну, якщо людина вже не в стані собі допомогти, відповідно, ми викликаємо швидку, дочекаємося швидкої допомоги, а вже тоді записуємо в рапорт номер швидкої допомоги, лікаря, і тоді вже забирають його, відповідно, надавати йому медичну допомогу. А найчастіше патрульним доводиться мати справу з адміністративними порушеннями. По адмінпрактиці в нас дещо зменшилися такі відповідні затримання. Якщо зараз, в минулому році, у нас було близько 7 тисяч
7 тисяч затриманих за адмінпрактику. Зараз в цьому році дещо цифра знизилася, але відповідно зараз ми стараємося наших працівників міліції налагодити на такий, будемо говорити, на таку службу, щоб вони більше працювали з людьми, спілкувалися з ними. Але правда така, що досить багато цих людей, з якими працівники ППС мали б тепер працювати і спілкуватись більше, на таку співпрацю йдуть неохоче. Є різні такі ситуації, що громадяни не розуміють, тому що під станом впливу алкогольного сп'яніння, відповідно, він десь зневажає цього працівника, ображає, тому приходиться відповідно затримувати, доставляти в відділ для складання протоколів. Для того, щоб ви мали уяву про весь спектр питань, з якими стикаються працівники патрульно-постової служби на роботі, кілька прикладів. 24 листопада 2012 року у Львові на вулиці Петьковича в підвальному приміщенні одного з будинків трапилась пожежа. Патрулювавши вулицею в суботу ввечері, 21 годині, ми побачили, як з напівпідвального приміщення йде дим. Підійшовши до того напівпідвального приміщення, ми почули крики на допомогу. Інспектори викликали пожежників та швидку, але чекати приїзду рятувальників не стали. Вирішили рятувати людей власними силами. Не вагаючись до приїзду пожежників, я заліз в підвальне приміщення та почав рятувати двох людей – жінку та чоловік. Втягнувши жінку, яка вже одяг на ній горів, підійшовши до виходу, її витягнули, пізніше повернувся за чоловіком, а він заплутався за ковдру, яка палала, і горіли в нього ноги. І так само ми його витягнули, тоді напарник прибіг, полив водою, і після того приїхали пожежники і почали вже гасити полум'я. Не буде перебільшенням стверджувати, що саме завдяки рішучим діям інспекторів безпритульні залишились жити. Наступний приклад. До залізничного райвідділку міліції звернувся 55-річний житель Львова, приватний підприємець. Чоловік заявив, що напередодні, 16 лютого 2013 року, невідомі особи через балкон другого поверху проникли у його будинок, звідки викрали гроші та цінності. Всього на суму 600 тисяч гривень. З 18-ї години наступила на службу по охороні громадського порядку на території залізничного району міста Львова в групі швидкого реагування. Близько 19-ї години 40 хвилин, обслідуючи район Левандівки, що є патрульною дільницею номер 2 в залізничному районі міста Львова, слідуючи по вулиці Сірка, повернули на вулицю Потебні, де перед собою, перед собою автомобілем побачили трьох невідомих громадян, один з яких на плечах ніс громізку великих розмірів сумку чорного кольору. Інспектори вирішили встановити особи підозрілих громадян. Проте наштовхнулись на опір, після чого прийняли рішення затримати їх. Під час затримання даний громадянин почав чинити фізичний опір, до що до нього було застосовано спецзасоби наручники. Після чого, коли ми вже оділи на нього наручники і підняли його з землі, значить, даний громадянин пропонував вирішити з ним всі питання на місці. За те, щоб ми його відпустили, пропонував заплатити великі гроші. Незважаючи на те, що сума запропонованого хабара була дійсно вражаючою, затриманого таки доставили в залізничний райвідділок міліції. Бувають і зовсім вже нестандартні ситуації. Минулого року в одному з караоке-барів Львова був затриманий громадянин, котрий видавав себе за майора міліції. При собі затриманий мав все необхідне – і форму, і погони, і посвідчення. Службовою діяльністю, правда, не переймався. В основному розважав публіку співами. А під час з'ясування всіх моментів мав заготовлені пояснення. Я артист, вважаю. Ну, артист самодіяльності. От ви ходите в театр, да? Артист одягається в любую форму. Отак і я. А для мене сцена – це караоке-бар. Там, де є музика, де можна попити, повеселитися і відпочити.
Вот и все. А для кого? Для посетителей, потому что меня знают как майора милиции. Це, до речі, не вся правда. Цього пана, крім того, знали ще як генерал-майора міліції, генерала СБУ та представника президента України. Невідомо, в кого ще перевтілився б цей артист самодіяльності, якби його блискучу кар'єру не перервали працівники патрульно-постової служби. Тепер ви знаєте, хто прийде на допомогу, якщо вам доведеться телефонувати 102. Це була програма захисту. Бережіть себе. Швидкі і непомітні. Озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги. А для наших клієнтів – просто охоронці. Державна служба охорони.